Ми знаходимося зараз у місті, яке відомо майже всій Луганщині. Це Дубовий Гай. Тут ростуть дуби, яким майже понад 300 років. На околиці Кремінної розташовується ця пам'ятка природи – вікові дуби. Дерева природного походження, світле та магічне місце для тихого та спокійного відпочинку. Нагадує казковий пейзаж. Тут можна гуляти та відпочивати від життєвих негараздів. Недарма наші пращури вірили, що дуби – то дерева-лікарі. Вважається, що дуб може заряджати життєвою енергією. Ми знаходимося на території заповідного урочища Дубова Роща. От. В принципі, історія його як заповідного урочища, вона дуже коротка. Вона почалась в 80-му році, коли рішенням обласного совєта тут було створено заповідне урочище, і було воно взято під охорону як заповідний об'єкт. А взагалі історія от цього міста, вона нерозривно зв'язана з історією ведення лісного господарства тут, на Кремінщині. Чому? Тому що, скажімо так, іменно в цих містах родилось лісне господарство Кремінщини. От, і рождение его связано в первую очередь с именем одного из попечителей военных поселений в свое время, господина Аракчеева. Вот. Его всегда недобро вспоминают в истории, вот. Но сюда, вот именно в этом месте, скажем так, его вклад неоценим практически. Почему? Потому что в свое время, чтобы даром не кормить военных поселенцев в этой местности, было принято решение привлекать их к лесоразведению. И, собственно, это было стартом для, так сказать, развития, расширения кремінських лісів. Вважається, що дуб має настільки сильну енергетику, що у дубовому гаю не можуть довго існувати інші дерева. Дуб любить царувати один. Большое значение имеет аллелопатия. Это биологическая совместимость растений. Поэтому, вот, скажем так, в хорошей дубраве, в хороших условиях, где для дуба условия наиболее комфортные, вы многих растений просто не увидите. Вот, точно так же, как и в бору, допустим. Почему? Потому что дуб на них оказывает, скажем так, давление, и они не могут здесь развиваться. Большинство болезнетворных организмов, вот под воздействием таких, ну скажем так, растений, как дуб, осина, липа, вот клен, ну, на разные виды это по-разному влияет, но большинство из этих растений, они подавляют развитие патологических организмов. И большинство из тех, которые вредно воздействуют на человека. Ось такі відносини у рослинному світі. А щодо відношення до людей? Чи може величний дуб якось допомагати людині? З давніх давен його лікувальні якості використовуються у народній медицині. Виготовлені з дуба препарати мають добрі терпкі, протизапальні, антисептичні та кровоспинні властивості. Але й прості прогулянки дубравою приносять людині користь. Народні целителі вважають, що дуб заряджає людину енергією та заспокоює душу. Після відпочинку у діброві у людини нормалізується кров'яний тиск, покращується робота серця та нервової системи. В зависимости от того, когда человек родился, там тоже совместимость есть от личных показателей человека, раз. А во-вторых, есть хорошая поговорка у графинских народов, что жениться лучше в светлой дубраве, родиться лучше в березняке, а упокоиться лучше в темном ельнике. Это, в принципе, дает короткую характеристику насаждений, как они влияют на биологию человеческого организма, на его развитие. То есть, в принципе, здесь коротко сказано все. Что человек наиболее себя, скажем так, благоприятно, уверенно чувствует в дубраве. Вот. Наиболее воздух, скажем так, биологически чист в березняке, в здоровом. Вот. Ну, а наиболее жестко подавляет развитие вот, бактерий и развитие любого организма ельник. Вот. Поэтому в ельниках, в чистых ельниках, там не особо есть растений. Там не держатся никогда животные, вот, вот именно в чистых ельниках. Вот. И там, скажем так, вот из ельника очень трудно распространяется инфекция. Почему? Потому что все-таки фитонциды, содержащиеся в еле, в испарениях хвои, вот, они серьезно подавляют развитие практически всех болезнетворных бактерий.
Отже, ви запам'ятали, куди приїжджати за позитивом. Місто Креміна, Дубовий Гай. А ми з вами побачимося у наступній програмі. До зустрічі!